Доброго вечора. В ефірі каналу «Кіровоград». Програма «Тема дня». Сьогодні до нашої студії завітав керівник художньої будинку культури «Авіатор» Микола Іванович Барабуля. Доброго вечора. Доброго вечора. Микола Івановича, вчора, 9 березня, у всій Україні відзначалося саме день народження Тараса Григоровича Шевченка. Це 201-ша річниця. Які заходи пройшли з нагоди цього дня в будинку культури «Авіатор»? Ну, ми проводили, звичайно, напередодні цього свята, тому що були міські заходи, хотілося, щоб діти там побували. А ми провели, зробили літературно-музичну композицію, яку назвали «Весна і осінь генія землі», в яку війшли ліричні твори Шевченка, де звучали українські народні пісні. На слова Шевченка пісні звучали також. І ми вистроїли так свою програму, щоб глядач почув, відчув Шевченка, його ліричну душу. І я впевнений, і мені так здалося, що у нас все вийшло. Цей захід суттєво відрізнявся від подібних заходів з минулих років? Звичайно. Справа в тому, що ми звикли говорити про Кобзаря в тоні революціонера, борця за справедливість. Дехто його зовсім по-іншому робить плакальщика. Він ніколи не був плакальщиком. Це я просто, треба заборонити такі речі. А ми зробили його лірика. От тут, де він відкрився, його самотність, його любов до батьківщини і до того кохання, яке він приніс з дитинства. Зрозуміло. 9 березня в кожному місті України відзначали, вшановували саме пам'ять Тараса Шевченка, день народження, 201-ю річницю, зокрема, і в Кіровограді, біля його пам'ятника, що знаходиться біля бібліотеки Гайдара. Чи брали ви участь в цих урочистостях? Так, мене запросили на цей захід. Я читав свій вірш про Шевченка. Я зразу хочу сказати, можливо, він літературно і не підходить для діяльності поетичної, але цей вірш вийшов з мого серця. І тому я мав право його прочитати біля пам'ятника Шевченка. Там читали інші діти. Мені приємно, що молоді люди, вчитці, студенти, школярі. Це говорить про те, що Шевченко небайдужий сьогодні молоді. Ви вже почали казати про вірші. Вчора також відбувся такий грандіозний проєкт всеукраїнський, а саме в Києві він проходив. Це був марафон, який називався «Шевченко мобілізує», в ході якого відомі українці, учасники АТО, герої АТО, урядовці, зокрема навіть сам президент України, читали вірші Кобзаря. Як ви вважаєте, наскільки актуальним є такий захід сьогодні в Україні? Ви знаєте, я люблю Шевченка, я це чекав цілий рік, і слава Богу, що це відбулося, тому що не може Україна забути свого Кобзаря в ті хвилини, в ті години, яка вона переживає сьогодні, боротьбу за волю, що б ми там не казали. Вона сьогодні відстоює свою незалежність, і як не може бути. Такого не може бути, щоб Кобзар не прозвучав. І якщо він прозвучав з уст і прем'єр-міністра, і президента, це говорить про те, що ці люди все-таки хочуть зробити щось добре для України. І оці слова мене знову повернули в плюс до нашої ради, до наших можновладців. Розкажіть, якщо б вас би запросили до участі в такому марафоні, який би ви вірш обрали? Його прочитати, чи який би я обрав? Можете фрагмент з нього сказати? Ну, знаєте, я вам скажу, ось, чому я прочитав би той вірш, який вам зараз зачитаю, він буквально 30 секунд. Справа в тому, що цей вірш Шевченко написав для тих українців, які по якимсь причинам сьогодні не живуть на батьківщині. І це сумно. І цей вірш сьогодні закликає всіх українців з'єднатися і полюбити Україну. Чи ми ще зійдемося знову, чи вже навіки розійшлись,
і слово правди, і любові в степи і дебрі рознесли. Нехай і так. Не наша мати, та довелося поважати. То воля Господа. Годіть, моліться Богу і згадуйте один другого. Свою Україну любіть. Любіть її во время люте, в останню трудну минуту. За неї Господа моліть. Чудово. Ви особисто спілкуєтеся зі студентською молоддю. Як ви вважаєте, сучасна молодь, студентська саме, вона якось по-інакшому сприймає Кобзаря в порівнянні з, ну, з молоддю, наприклад, 10 років тому? Ну, ви згадали про моїх дітей, які, з якими я працюю в льотній академії. Це самі кращі в світі діти, я їх дуже люблю. Вони гарні не тільки на обличчя, а й душею. І одна із моїх учениць сказала таку фразу: «Микола Іванович, я навіть не здогадувалася, що Шевченко такий гарний поет». На що я відповів: «Це не Шевченко змінився, це змінились ви, і це у вас просто поганий вчитель, який не міг вас навчити полюбити Шевченка». І я зрозумів одне, працюючи з ними, що вони також, хай по-новому, хай по-своєму, але, на мій погляд, правильно сприймає Шевченка. І в цій композиції в мене беруть участь аж 5 студентів, і я думаю, що був би конкурс читців, вони б зайняли всі 5 перших місць. Чи погоджуєтеся ви з думкою, що Тарас Шевченко в певній мірі передбачив майбутнє нашої, нашої країни? Ну, я хочу сказати, не тільки Шевченко міг передбачати, а любий геній землі своєї, який душею вболіває за свій народ, він може передбачити. Тим паче такий поет, як Шевченко. Взагалі він не тільки поет, ми якось говоримо про поета, він ще... Багатогранна дуже людина. Багатогранна людина, да, і художник, і письменник. Але ця біль, яка в ньому була, і ті знання внутрішні, які були в ньому, від народу, від землі, певно, передались в його рядках, і вони стали пророчими. І саме цікаво, що саме те, що він хотів сказати, саме сьогодні воно якось усвідомлюється найкраще. Так, і ви знаєте, всі пам'ятають цього хлопця Царство Небесне, Вірмена, який читав Шевченка. В мене його голос, в мене досі тут звучить в голові, тому що одна людина мені колись сказала: «Та це чеченців там туди заслали». І коли я побачив його, коли я знав, що він загинув, я плакав. Тому що людина, яка їх народ теж багато чого переніс, тому він живе в Україні, Україна його прийняла, і він прийняв Україну, і за неї він загинув. Микола Іванович, я вам дуже дякую за розмову, я бажаю вам успіхів. А нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні у програмі «Тема дня» ми спілкувалися з керівником художнім будинку культури «Авіатор» Миколом Івановичем Барабулею. Такою була «Тема дня». До зустрічі!